Вас вітає супермаркет «Насіння». Презентую до вашої уваги буряк Субето F1 голландської компанії Biozaden. Зараз ми зайдемо в поле, подивимось, як саме виглядає цей буряк в полі. Спробуємо піти трошечки далі. Сподіваюсь, вам щось видно, бо тут там сонце, там тінь. Сьогодні 4 серпня 2016 року. Ми знаходимося на території фермерського господарства Дніпро, Черкаська область, село Васютинці. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.